Увага! Розпродаж літнього взуття на Розпакуй.TV. Якісне шкіряне взуття за найвигіднішими цінами сезону. Усього від 499 гривень. Комфортні або з натуральної шкіри Симона. Збільшена повнота, освіжаюче забарвлення та два варіанти декору на вибір. Розміри від 36 до 41. Рідкісне поєднання краси та зручності. І натуральна італійська шкіра. Та ще й за ціною розпродажу. Босоніжки із регульованою посадкою Евіта. Три приголомшливі забарвлення. Розміри від 36 до 41. Конструкція зі збільшеною повнотою. Тільки легкість, тільки комфорт. Стильні босоніжки Лілі. Це поєднання чудового зовнішнього вигляду та неймовірної зручності. На вибір бежеве, джинсове або біле забарвлення. Розміри до 41 та максимальний комфорт анатомічної конструкції. Ідеальна покупка за дуже вигідною ціною. Якісне шкіряне взуття за найвигіднішими цінами сезону. Таких цін ви не знайдете більше ніде. Розпродаж від Розпакуй.TV. Телефонуйте.